Вітаю, дорогі друзі! Анемона – чудова квіточка. Вітер дує, анемону хвилює. Вітер дує, анемону хвилює. Анемона формує зарослі висотою до 25 сантиметрів і дуже швидко розростається і дає рясний самосів. Квіти у анемони до 6 сантиметрів в діаметрі з 5-8 яйцевидними пелюстками квіток. Цвіте анемона в квітні-травні. На ніч квіточки закриваються. Також квіти закриваються і перед дощом. Це засіб для захисту пилку від вологи. Вітер дує, анемону хвилює. У нас маленька клумбочка з анемоною. Десь метр на метр. А багато їй не потрібно. Жінка виполює лишню анемону. Вітер дує, анемонку хвилює. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. До побачення, дорогі друзі. Вітер дує.